працювала, займалася спортом та раділа появі онука. Таким було життя Світлани. До раку молочної залози, який діагностували в неї 2 роки тому. Каже, показань до появи захворювання не мала, тому недуга застала зненацька. Я нащупала у себе небольшое уплотнення. Пошла, сделала маммографію і була крайне удивлена, що мені поставили діагноз онкологія, опухоль молочної залози агресивної форми. А вот, ну, конечно, этот діагноз, когда я получила, это был как, ну, гром, наверное, среди ясного неба. Світлана пройшла курс хіміотерапії і підступна хвороба відступила. Каже, здолати смертельного ворога допоміг і позитивний настрій. Жінок з таким діагнозом, як у Світлани, в Україні тисячі. Лікарі кажуть, запорука одужання – своєчасна діагностика. Тому радять щомісяця самостійно проводити пальпацію молочних залоз. Бити на сполох треба, якщо є ущільнення у грудях, почервоніння або зміна форми. Серед факторів ризику – незаплановані беременності, відповідно, аборт. Аборт на будь-якому сроці – це велика гормональна потеря для жінки. Следующий момент – курение. Некомфортное белье, постоянное ношение, лимфостаз, то есть застой лимфы, застой крови в молочной железе. Аби запобігти захворюванню, лікарі радять правильно харчуватися, відмовитися від паління, обмежити вживання алкоголю, займатися спортом, відвідувати регулярно гінеколога, а починаючи з 50-річного віку проходити мамографію раз на 2 роки. На даний момент це заболевання розпространено. Ми маємо в Україні 15 тисяч заболівших жінок ежегодно. То есть это большое количество, и часто это женщины молодого возраста, женщины репродуктивного возраста. Хотя, конечно, в большинстве случаев это рост заболеваемости связан с возрастом, и больше женщин болеют после 55 лет. Ежегодно от рака умирают порядка 5500 женщин. Дніпропетровщина на 7-му місці в Україні за рівнем захворюваності жінок на рак молочної залози. Щорічно в області хворобу діагностують у понад 1000 жінок. Марія Требушенко, Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий».